У Тернополі в Домі печалі попрощались із сапером механізованої бригади «Холодний Яр» Олегом Якубцем. Йому був 31 рік. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколаївське кладовище. На пантеоні героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Віктор Білас вручив грамоту пошани дружині загиблого воїна Людмилі Якубець. До початку повномасштабного вторгнення Олег Якубець працював автоінструктором, каже його друг Андрій Гукалюк. Вони дружили більше 10 років. Він завжди ділився всіма новинами, де його відправляли на завдання. Навіть його побратими, які сьогодні були на похороні, тобто вони про нього говорять, що він завжди такий підтримував дух. Сергій Якубець каже, востаннє бачив свого брата у жовтні, коли Олег приїжджав побачити новонародженого сина. Любив подорожувати, весь час приділяв дружині, сім'ї новоствореній. Дзвонив, радувався, в листопаді мав прийти в відпустку, хрестити сина, взяти шлюб. Дуже чекав цього моменту, і ми теж дуже чекали. Попрощатись із Олегом Якубцем прийшов його побратим Олександр Мердюк. Завжди говорив, таку фразу казав, не парся, все буде добре. Ми з ним домовилися, що ми переможемо і поїдемо десь з сім'ями відпочивати. В нього хлопчик маленький залишився, новонароджений, а в мене дівчинка маленька, Ангелінка, 4 роки. Наталія Бунчук, Суспільне новини, Тернопіль.